Надати адміністративні послуги та мінімізувати ймовірність захворюваності на коронавірус – таке покликання кол-центру, який відкрила у ЦНАПі Кам'янського. Він має скоротити наплив відвідувачів до установи, а відтак і кількість контактів між людьми. Крім того, мешканці можуть отримати консультації онлайн через чат-бот та сайт. Подробиці далі. Заходимо на сайт Кам'янської міської ради, вибираємо вкладку «Муніципальні та державні послуги», «Центр надання адміністративних послуг» і «Графік роботи ЦНАП». І тут є номер нашого кол-центру. У ЦНАП Кам'янського помітили, телефонні консультації – один з найпопулярніших способів комунікації. Здебільшого людей цікавить, як прописатись в оселі або зняти з реєстрації, оформити нерухомість чи земельну ділянку. Найпопулярніше питання – це коли люди телефонують, щоб дізнатися стан готовності документу, взяти попередній талон на якусь послугу, на якийсь там день, якийсь час, щоб не чекати в черзі. Раніше адміністратори відповідали на телефонні дзвінки під час обслуговування клієнтів. Кажуть, це було незручно. Тож, аби телефонний спосіб отримання інформації був максимально зручним для відвідувачів, у ЦНАП відкрили кол-центр. Ми і раніше дуже багато консультацій надавали телефоном, і ця кількість вже почала становити більше 100 дзвінків на день. І ми розуміємо, що цей напрямок щодо надання консультацій і підтримки громадянам саме телефонним зв'язком, який залишається популярним, є дуже актуальним. Тому що ми зробили? Ми організували єдину телефонну лінію, тобто це єдиний такий зручний для запам'ятування номер. Легкий для запам'ятовування номер 067 719 90 90. Аби робота працівників була більш продуктивною, запровадили інтерактивну систему IVR – Interactive Voice Response. Тобто відповіді на деякі запитання записані попередньо. Це дозволяє клієнтам самостійно обирати необхідний напрямок консультації. Нажавши кнопку 1, звучить повідомлення про режим роботи ЦНАП. Під кнопкою 2 – повідомлення про реєстрацію нерухомості, реєстрацію місця проживання або інформація щодо оформлення біометричних паспортів. У контакт-центрі щодня працюють 2 консультанти. Один консультує з більш ніж 400 послуг, які надають Кам'янський ЦНАП та його філії. Інший роз'яснює, як оформити закордонний паспорт та ID-документ. Також є можливість прослухати необхідну інформацію повторно. З метою підвищення якості обслуговування всі розмови, телефонні розмови записуються для того, щоб контролювати рівень обслуговування наших операторів, як вони спілкуються з заявниками, як вони коректно відповідають на питання. У Кам'янському ЦНАП переконані, телефонна консультація має зменшити скупчення відвідувачів. Це важливо в умовах червоної зони карантину, у якій наразі перебуває Дніпропетровщина. Олександр Тушенко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».